На офіційному сайті комунального підприємства теплопостачання міста Одеси відновили доступ до особистого кабінету користувача. Додаток давно не працював, а містяни протягом певного часу не отримували платіжки. Тепер про нові розцінки на послуги та нараховування можна дізнатися на інтернет-ресурсі. Аби зареєструватися в онлайн-кабінеті, потрібно вказати свою електронну пошту, пароль та вписати ім'я абонента. Далі додати один або кілька особистих рахунків. У майбутньому збираються активувати послугу онлайн-оплати за надані послуги.